Наставники підтримують та дають поради перед боєм. Каратисти на рингу. Розпочинається бій. Третє за час війни місто над Латурицею зустрічає спортсменів з усієї України на чемпіонаті кіокушинкайкан карате. Наші дітки мають жити, мають займатися, перш за все мають бути сильними і здоровими. Тому сидіти в укриттях для нас це не варіант. І в нас дуже багато діток займається, і ми стараємося це підтримувати і розповсюджувати. Близько 300 учасників з 7 областей України змагалися за першість на рингу, демонстрували майстерність бою та викладалися на повну, адже кожен з присутніх хотів привезти у рідне місто золото. Боротися між 17 тренерів, 15 клубів і 7 областей. Це приїхав до нас з Дніпра, більше 1100 кілометрів. Це дуже потужно у такий нелегкий час. Кіровоградська область, Львівська область, Київська область, Закарпатська область, Волинська область, Рівненська область. Ми дуже раді, що у нас є гарні партнери, які кожного року стараються допомагати нам і підтримувати діток. Так як вони говорять, для дітей нам нічого не жалко, тому що діти – це наше майбутнє, і ми готові підтримувати спорт і здорове покоління. Дисципліна, майстерність, точність ударів та повага до супротивника. Саме ці якості розвивають тренери у своїх підопічних. Кіокушинкайкан карате – спорт, у якому тіло знаходить баланс з душею. Виховує в дітях, перш за все, дисципліну, повагу один до одного, повагу до старших, повагу до тих, що, хто вже досяг чогось. Самовдосконалення постійно, не тільки в фізичному плані, а й в психологічному, в розумовому плані. І ці змагання – це, звісно, стрес для дітей. Вони тільки загартовуються, приймаючи участь в таких масштабних і дуже яскравих змаганнях. Всі команди налаштовані на перемогу, наполегливо тренувалися та готові демонструвати гідний результат. Я думаю, що я виграю змагання ці. Чому? Бо я зірка. Я кожен день тренувався, бив грушу і спарингувався. Треба сильно бити і не сумніватися в себе. Ми готуємося дуже добре. Я ходжу 5 разів на тиждень на тренування і ми дуже добре готуємось. Треба насамперед вірити в себе, але не дуже сильно, щоб не бути самовпевненим собі. І треба тренуватися. Так. Б'юсь там. Треную удари там, фіза, ще що, розтяжка там. Шанси є 50 на 50. Я сам не знаю. Тренери зізнаються, юні спортсмени впродовж року працювали на результат та доводять це на рингу. Діти працюють, діти стараються, діти хочуть дійти до перемоги. Техніка, устрімленість. Вони йдуть у нас по головам, можна так сказати. Але першим ділом то має бути, по-перше, голод до перемоги та ще повага до спортсменів, тому що якщо немає поваги, то немає спортсмена. Кубок переможців залишився у рідному Мукачеві. Його володарями стали каратисти МК «Яструб». Вони здобули 13 золотих, 19 срібних та 10 бронзових нагород. На другому щаблі опинилися бійці клубу «Будокан» з наступними результатами. 10 золотих відзнак, 7 срібних та 3 бронзові нагороди. Трійку лідерів замикає СК «Таймас», що повезуть додому 7 золотих, 3 срібні та 9 бронзових медалей.